На місцях, які виділені для стоянки автомобілів покупців, стоять вантажівки. Підприємці переконують, що здійснюють розвантаження для гуртових покупців. Проте в реальності займаються торгівлею. Громадські активісти зафіксували факти купівлі та продажу продуктів. Не на камеру продавці кажуть, що продають каву не та дині на стоянці, бо на ринку місця для великих вантажівок немає. Ринку нету місця, тому люди все вийшли на дороги. А якщо фури, ніяк не можемо заїхати всередину, а як ми будемо продавати? Торгівля здійснюється у жахливих антисанітарних умовах, причому без експертного висновку лабораторії. Керівництво ринку телефоном коментує, що до торгівлі, яка ведеться за межами ринку, не мають ніякого відношення. Відношення до торгівлі на тротуарах і на цих я відношення не маю. Паркування – це зовсім друга організація, теж не коментую, бо я не знаю їхніх правил і законів. Я знаю, що торгувати право там не мають, тільки в тих, де прилегла територія. Якраз в нас от на ринку є місця, вони мають іменно продавати там, а не на дорозі. Габаритні вантажівки займають не одне паркувальне місце. Паркувальника не видно. У поліції кажуть, що законне існування цієї стоянки є сумнівним. І зараз вони з'ясовують її легальність. У зв'язку з численними зверненнями громадян, управління патрульної поліції міста Тернополя спільно з працівниками Тернопільського міського відділу, міграційної служби, податкової і муніципальної поліції було проведено відпрацювання вулиці Шептицького з метою виявлення несанкціонованої торгівлі. Насправді звернення почали надходити нещодавно, ми відпрацюємо їх тільки третій день. Ще раз наголошую, в межах своєї компетенції. За два останніх дні поліцейські склали 5 адміністративних матеріалів. 340 гривень штрафу – покарання за правопорушення. Активісти кажуть, що за деякий час торгівля все одно відновлюється. Підозрюють, що влада і поліція мають з цього зиск. Складається конкретне враження, що вони, що їм це вигідно. Цей хаос вигідний владі, вигідний правоохоронцям. Не виїжджає група швидкого реагування на ринок. Тобто вони цілеспрямовано відмовляють в цьому. Поки є представники поліції і оформили там легенький протокол, торгівля припиняється, за 15 хвилин вона буквально відновлюється, знову викликаються представники поліції, вони знову оформляють або знову попереджують. Тобто ніяких радикальних дій з боку влади і поліції немає. Тобто складається конкретне враження, що вони, що їм це вигідно, цей хаос вигідний владі, вигідний правоохоронцям. А от на парковці біля самого ринку продавці кавунів показують абонемент, який купили у паркувальника. Стверджують, з ним можуть перебувати на стоянці цілодобово. Однак торгівля у цьому місці є незаконною. То машина може стояти скільки завгодно? Будь-де, скільки завгодно. В смислі, де парковки є. Із стихійною торгівлею на центральних ринках Тернополя громадські активісти борються вже другий рік поспіль. Кажуть, що поки що результату немає.